Потужний вибух пролунав надвечір у Гвардійському під Сімферополем. Місцеві жителі припускають, що бавовна сталася в районі російської військової авіабази. Окупаційна влада традиційно повідомляє про нібито збиття безпілотника. А голова окупаційної адміністрації Гвардійського заявив про хлопок. Заздалегідь припустив, що це спрацювала ППО і додав, що жодного диму він не бачив. Достеменної інформації щодо точного місця вибухів і наслідків поки що немає. 10 років в'язниці вимагають окупанти для кримського татарина Апаза Куртамета. Стверджують, що він донатив на потреби українських військових з батальйону Крим. Окупаційні прокурори намагаються назвати це фінансуванням незаконного збройного формування. Однак батальйон Крим не визнаний таким навіть за російськими законами. 19 квітня Апаз Куртамет має виступити з так званим останнім словом. А далі цілком очікувано черговий вирок. 20-річного кримського татарина з Новоолексіївки незаконно затримали у липні минулого року на КПВВ Чонгар, коли він їхав до родичів у Крим. Окупанти довго приховували місце тримання Апаза Куртамета, хоча, за даними Меджлісу, його ув'язнили у новому СІЗО Сімферополя. Саме туди російські силовики звозять неугодних з окупованої Херсонщини. Будь-яка перемога Росії може бути небезпечною. Якщо Путін відчує слабину, то тиснутиме далі. Так, президент України Володимир Зеленський пояснив важливість битви за Бахмут в інтерв'ю Associated Press. За його словами, в разі успіху ватажок держави-терориста продаватиме перемогу своєму суспільству, а також Ірану та Китаю, з якими зберігає взаємини. А головне, це посилило тиск на Україну з боку Заходу щодо пошуку компромісів з агресором. Нині ж у Бахмуті тривають вуличні бої. Я ж кажу, ближче і ближче йде. Почти попав. Штурми міста і тиск з околиць не припиняються, фіксують у Генеральному штабі. Українські оборонці витримують навалу з півночі, півдня та сходу, вимотують ворога та завдають йому відчутних втрат. Таких, що на окупованих територіях поспіхом виписують цивільних зі шпиталів. Противник продовжує цинічно використовувати медичні заклади тимчасово окупованих територій у власних цілях. Так, місцеву лікарню Біловодська Луганської області облаштовано під військовий шпиталь на 200 ліжкомісць. Наразі у медичному закладі лікують окупантів, які мають легкі поранення. Водночас усіх цивільних людей нібито виписано. 4 міста на Сході залишаються епіцентром найгарячіших боїв. Захисники Білогорівки, Бахмута, Авдіївки та Мар'їнки тримаються. Відбито ще майже 6 десятків російських атак. Попри війну та безперервні пошуки партизан, окупанти у Криму не припиняють релігійні переслідування. У Красногвардійську ФСБівці схопили вірянина церкви Свідків Єгови. Чоловік разом з другом проводив релігійні зібрання, де, як заявили окупанти, обговорювали тексти забороненої літератури. Серед таких, наприклад, Біблія, тим паче, коли вона українською мовою. Одного з учасників групи ФСБівці схопили у вересні минулого року. Іншого – нещодавно у Джанкої, коли чоловік намагався залишити окупований Крим. Бранцям погрожують реальною в'язницею за віру. Навіть минулого року, попри розпал боїв на усіх фронтах, за причетність до Свідків Єгови російські окупанти засудили 12 жителів Криму.
Символічні графіті жовтої стрічки залишають євродепутати у Брюсселі. Вище назви поки окупованих міст – Керч, Ялта, Сімферополь та інші. Це прояв солідарності європейських політиків з рухом опору російським загарбникам. Відмітились представники Болгарії, Бельгії, Греції, Естонії, Данії, Латвії, Литви, Німеччини, Румунії, Словаччини, Швеції, Чехії, Франції та Польщі. Ця війна, наче наша спільна боротьба у допомозі нашим сусідам. Швидше за все, ми так звикли. Це знання поколінь мого народу, як чинити спротив. Жовтий – колір українського півдня, пояснює речник руху. А тепер і колір українського спротиву на окупованих територіях. Тих незламних людей, які усіма силами протидіють російським нелюдам, передають відомості нашим Збройним силам і нагадують окупантам, що їм тут не місце. Це рух про незламність людей, про те, що вони, навіть залишаючись в окупації, не маючи стійкого зв'язку якогось інформаційного з більшою частиною України, вони чекають на повернення України. Їхній світогляд залишається українським, і вони не здаються, не дивлячись на те, що вони відрізані інформаційно, економічно. Багато з них не мають якихось засобів опору збройних, але навіть так, на цьому рівні символічному, вони демонструють те, що Україна там досі присутня. На знак вдячності за стійку підтримку України учасники акції отримали квитки до перемоги. Це справжні білети Укрзалізниці, за якими можна буде відправитись із Києва до Сімферополя. Ви бачите квиток до Криму від Укрзалізниці. Це справжній залізничний квиток. Тому ви можете забронювати його і рушити, коли Крим буде вільним. Це абсолютно справжнє, жодного символізму. В один бік. Я надеюсь, что я могу претендовать, может быть, на первый поезд, который покинет Киев в сторону Симферополя. Я очень жду этого дня, и я надеюсь, что это будет очень радостным днем. Партизанський рух «Жовта стрічка» стрімко поширюється Кримом. За останні 4 дні доєднались 80 активістів із Севастополя, Сімферополя, Ялти та Керчі. Нові активісти підпілля вже залишили близько 300 жовтих стрічок та намалювали сотню графіті у містах Криму. Дізнатися більше чи долучитися можна, відсканувавши QR-код на екрані. Крім нагадування окупантам, це неабияка моральна підтримка нашим співвітчизникам, які очікують на вигнання загарбників і довгоочікувану волю. Однак, висловлюючи свій протест в окупації, будьте обережними та бережіть себе.